зараз, буквально в цю хвилину, надійшло повідомлення про потужний вибух на заводі зброї на півдні Польщі, де виробляють ракетне паливо. Пишуть, що це завод Меско і попередньо навіть є жертви. Нещодавно була історія з Німеччиною, що там начебто теж якісь склади чи то полігони палали. Також Велика Британія. Це і справді можуть бути російські спецслужби, ну і, мабуть, не випадково, що саме зараз, коли відбуваються вибори до Європарламенту. Ну, поки що важко сказати, бо ми не бачили прямих доказів. Швидше за все, якщо ми так проаналізуємо, кому б це було найбільше вигідно, це, звісно, Російська Федерація. І вже була накрита до того їх мережа, через яку вони планували свої диверсії в різних країнах Європейського Союзу. І тому, ну, швидше за все, поки що хоч доказів ми не маємо, але розуміємо, що це Російська Федерація. Так, у них досі є кошти, так, у них досі є ресурси у вигляді агентури, яка розкидана по всім країнам Європейського Союзу. І тому, безумовно, ну, особливо і зараз також, ну, в принципі, це не вплинуло на вибори до Європарламенту, але в цьому, звісно, створює певну напруженість серед країн Європейського Союзу. Давайте, зокрема, про самі вибори поговоримо, про те, що там відбувається. Ми бачимо, що проходить більше ультраправих та консерваторів. Наскільки для нас загалом важливі ці вибори? Які є ризики, які ви бачите, можливо, на найближчий час? Поки що ризиків особливих немає. Серйозних змін в Європарламенті не відбулось. Так, більша частка правих прийшла. Дійсно, є більша частка євроскептиків, популістів, але тим не менш вони, ну, це небезпечна тенденція однозначно, але все одно вони менші. І навіть для того, щоб нав'язати якусь конкуренцію коаліції, яка, в принципі, за словами тієї ж Урсули фон дер Ляєн, буде сформована безсумнівно. Навіть щоб нав'язати їм якусь конкуренцію, потрібно об'єднатися, але там дуже маловірогідно, що якесь об'єднання може відбутись. Ультраправі, популісти, євроскептики, у них там така бурління таких протилежностей, що воно може бути і більшим, ніж між собою, ніж в протистоянні з коаліцією. Тут, до речі, цікаво, які потенційні рішення вони можуть ухвалювати, і от зараз новообрані парламентарі, чи можуть вони гальмувати ці рішення, які стосуватимуться саме України? Чи, в принципі, якщо буде більшість там, як говорить Урсула фон дер Ляєн, проукраїнська, то це ніяк не вплине на ці рішення? Це ніяк не вплине, тому що Європарламент приймає рішення кваліфікованою більшістю, а не одностайним голосуванням. Деякі країни нині змагаються у лідерстві щодо того, хто ж найбільше допомагає нашій державі. І ось цей нинішній розклад сил, воно може якось також змінитися? І, в принципі, ми вже не почуємо більше таких заяв про допомогу, про підтримку нашої держави від лідерів цих країн, бо вибори там відбулися, і, в принципі, вже можна активно не говорити на цю тему. Я гадаю, що навряд деякі країни, візьмемо, до прикладу, Угорщину, які намагались навпаки спекулювати на темі війни, там залякувати людей, накачувати їх ідеями євроскептицизму, вони показали рекордне падіння. Партія Орбана набрала найменший відсоток голосів за весь період його правління. Це досі більшість в країні, безумовно, але це вже настільки переконлива перемога над опозицією. І тому, як показує практика, звісно, можна якусь частину девіантно налаштованого населення перетягнути на свою сторону такою позицією антиукраїнською, антиєвропейською, тому що зараз позиція проєвропейська – це позиція проукраїнська. Тому що без України неможлива безпека Європи, неможлива сильна Європа зараз. І це стає зрозуміло в більшості наших країн-сусідів. Саме тому я гадаю, що це не те, що пов'язано було виключно з виборами,
і одразу зникне по їх завершенню. Пане Максиме, Еммануель Макрон оголосив про розпуск французького парламенту. Позачергові вибори відбудуться 30 червня, перший етап. І про своє рішення він оголосив напередодні ввечері у відеозверненні. Кажуть, що це начебто саме за підсумками виборів до Європейського парламенту, на яких партія Макрона з тріском програла партії Лі Пен. А ми знаємо, хто вона така і чим вона для нас відома не в хорошому контексті. Французькі ЗМІ кажуть, що це рішення було несподіваним. Вони його називають ризикованим, екстремальним, оскільки кажуть, що національне об'єднання, воно може, по суті, отримати переможні результати. От як ви оцінюєте ці дії Макрона? Чи треба було зараз розпускати парламент? Важко сказати, він не був зобов'язаний цього робити однозначно, незважаючи на те, що в Європарламент вибори його, умовно його партія програла, давайте так говорити. Безумовно, я гадаю, що він добре подумав над цим рішенням. Я поки до кінця ще не можу зрозуміти для себе, чим вмотивовано було саме таке рішення. Але цілком можливо, що він вважає, що саме така його рішучість, і те, що він сказав, що він чує людей, він не може робити вигляд, що нічого не відбувається і так далі. Можливо, таким чином він зможе зараз посилити прив'язку свого іміджу до іміджу партії, адже у Макрона з рейтингами проблем немає. Йому за них хвилювати, звісно, особливо не потрібно, через те, що це його остання каденція як президента Франції. Але тим не менш, на фоні оцих своїх рішучих дій і заяв він навіть відчув певне зростання рейтингу довіри. Просто не вистачило прив'язки до цієї до цих промакронівських політичних діячів. І цілком можливо, що там же ж вже зовсім скоро він призначив вибори, там на передвиборчу кампанію навіть особливого часу немає. За такий короткий проміжок часу якраз цілком можливо різко бустанути свій ядерний електорат, вмотивувати його піти на вибори. А електорат, який проголосував вже за цю партію Ле Пен, він може не піти другий раз на вибори за такий короткий проміжок часу. Вони можуть надихнутися тим, що ми і так там вдвічі виграємо, і просто не піти на вибори. І таким чином ми побачимо неочікуваний результат парламентських виборів. Таке іноді також трапляється. Ці парламентські вибори, наскільки вони можуть бути загрозливими для України, знаючи, що яка підтримка у Франції, наскільки ця держава допомагає нашій державі? Безумовно, це може стати проблемою, тому що в принципі ця тенденція тривожне наростання ультраправих настроїв, євроскептичних, точно праві популісти, євроскептики набирають дуже великої популярності в Європейському Союзі. Вони зосереджені більше на внутрішніх проблемах і моментах, пов'язаних саме з їхніми країнами, і дуже часто відштовхують якусь загальноєвропейську концепцію, спільну відповідальність і так далі. І тому, звісно, ця тенденція є тривожною. Вона поки що не є критичною, але якщо її ігнорувати, вона такою стане. Я не думаю, що позиція Франції сильно зміниться, тому що навіть Марі Ле Пен останнім часом не те, що перевзулась, але достатньо в позитивну сторону змінила свою риторику щодо підтримки України. Тому, і знову ж таки, пам'ятаємо, що на президентство Макрона це жодним чином не впливає, а у Франції дуже потужна влада президента. Це, там немає такого балансу ля 50 на 50, там швидше 70, а то 75 на 30 на користь президента. Тому, незважаючи на те, хоч якісь труднощі виникати безумовно можуть, але поки Макрон президент, і поки він дотримується такої позиції, якої він дотримується, то сильно перейматися нам немає за що. А поки Макрон ще буде президентом, стільки йому пару років лишилося? До 27-го року, здається, у нього каденція. Тобто ще дай Боже.
Ну, будемо Тому, сподіватися, що дійсно можна. це особливо не вплине зараз на підтримку нашої держави. А, пане Максиме, хочу з вами торкнутися і теми швейцарського саміту, який ось відбудеться у цій країні. І вже є інформація, що Ердоган, президент Туреччини, також не поїде на цей саміт миру, відправляє главу МЗС. Чому Ердоган ні? От Путін там зараз пропихає стамбульські переговори, і Ердоган неодноразово закликав, що потрібно там домовлятися, потрібно робити якісь мирні переговори, і він готовий бути посередником, а тут він не підтримує саміт миру. Якби мені давали по 10 гривень кожен раз, коли мене запитують за швейцарський саміт миру, я б вже назбирав суму, щоб самостійно придбати систему Петріот для України. Ну, Ердоган – це Ердоган. Це такій позиції, направду, я не здивований, тому що він дотримується цієї політики сидіння на двох стільцях, і поки це йому приносить максимальну вигоду, він відмовлятись від неї не буде. Йому не складно кинути якусь таку кістку а-ля хоча б такої дотичної політичної підтримки Російської Федерації, як на участь в саміті, наприклад. Натомість отримати для себе якісь економічні вигоди для своєї країни, там, в вигляді ресурсів чи ще чогось, там, обслуговування атомних електростанцій. Anyway, різні варіанти є. Як Туреччина – це країна, яка є одним із найбільших вигодоотримувачів від цієї війни в фінансовому еквіваленті як з боку Російської Федерації, так і з боку України. Тому якось так. Ердоган робить те, що вважає вигідним для себе і для Туреччини. І там немає якоїсь проукраїнської чи проросійської позиції, йому відверто байдуже. Ну, але ж воно, на жаль, і вигідно для Росії. Пане Максиме, я вам дуже дякую за вашу інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. Нагадаю, що Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, був ще не з нами на зв'язку.